17 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. Ольга Пастерук з села Немичинці Хмельницького району п'ятий місяць намагається отримати пенсію матері, яку доглядала з 2015 року. Жінка каже, матір померла 7 лютого цього року та не дожила до пенсії один день. Гроші доглядальниці дочці не виплатили. За словами Ольги Пастерук, сільська рада не видає, бо матір в селі не була зареєстрована. Це не було порушення законодавства. На спів України живуть в одному місці, зареєстровані зовсім в іншому. Ну і тут ще силаються, що закон України, що я повинна була в 10-денний термін попередити їх, що мама знаходиться в мене. Ну, разом з тим, цим законом такі обмеження мають тільки особи, які обмежені в своїх діях пересування. Це які мають умовний термін. І особи, які мають банківські зобов'язання. Оці особи повинні були зобов'язані в 10-денний термін повідомити про місце свого, про місце зміни своєї реєстрації. Моя мама не була обмежена. Сільська голова Тетяна Нетреба показує документ, яким керується та підтверджує. Довідку не видають, бо про проживання в Немичинцях Ніни Самари сільську раду не повідомили. Постанова Кабінету міністрів 207, яка гласить чітко і внятно, що вона повинна була нам на даний момент зробити заяву про реєстрацію міста перебування. Вона нам це не зробила. Але ми їй кажемо, якщо така ситуація, ти не зробила, ми не записали в господарську книгу, прошу вас, приведіть свідки. Привели вони свідків. Ми взяли свідчення, проплатили свідки за свідчення, зареєстрували, все, як не може бути, видали їй свідчення. Пенсійний фонд свідчення не прийняв. Того, що їм потрібна довідка. Но довідку сільська рада, на основі чого? По господарської книги, яка в дійсності є в сільській раді. На даний момент ми зробили акт обстеження, який він в дійсності є. Ми завірили печаттю, виїхала комісія, завірили, дали їй акт обстеження. Вона поїхала в пенсійний фонд. Пенсійний фонд не приймає, бо вони гласять довідка. Но довідку сільська рада не має права видати в зв'язку з тим, що ми не знали, чи людина проживає, чи не проживає. Заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Леся Шевчук пояснює, без цієї довідки пенсію виплатити не можуть. За словами Лесі Шевчук, довідку сільська рада видати може. Зараз наші кореспонденти працюють з юристами, щоб встановити правомірність дій Гвардійської сільської ради. Подробиці дізнаєтесь у наступних підсумкових випусках новин. 31-річний чоловік з Львівської області загинув у аварії, яка сталася сьогодні в селищі міського типу Вітівці Волочиського району. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, ще три жінки перебувають у реанімаційному відділенні Волочиської лікарні. За попередніми даними, які вдалося встановити слідчим, 58-річний львів'янин, керуючи автобусом міжнародного сполучення на Коль-Херсон з автомобілем трактором Iveco з причепом, який рухався у попутному напрямку. Автобус спочатку вдарився у задню частину причепа, в результаті чого з'їхав у кювет і там уже зіткнувся з деревом. Внаслідок аварії загинув 31-річний житель Львівської області, який був пасажиром автобуса. Ще три жінки 55-го, 56-го та 57-го років народження отримали тілесні ушкодження, перебувають в реанімації в Волочиській лікарні. Загалом в автобусі їхало 26 пасажирів. За словами Інни Глеги, водія автобуса затримано, на місці події працюють слідчі. За даним фактом, слідче управління Головного управління Нацполіції Хмельницької області відкрило кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі водія автобуса затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Він перебуває під вартою, а на місці події продовжують працювати слідчі. Чотири особи втопилися за вихідні у водоймах Хмельниччини. Всі вони – подоляни. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника Головного управління ДСНС у Хмельницькій області Віталій Гриченюк. Від початку купального сезону рятувальні бригади ДСНС в області виїжджали 6 разів на виклики до водойм. Впродовж минулих вихідних на території області загибло 4 громадян на водних об'єктах, 3 з яких залучалися рятувальники Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області. Це в місті Полоне, річка Хомора, Ярмолинецький район, село Проскурь,
Ставка місцевий став та Летичівський район, село Ставице, теж місцевий став. Там залучалися підрозділи для дістання загиблих громадян з річки за допомогою спеціального обладнання. Крім того, також на території області за цей період перший випадок рятування був на річці Дністер поблизу села Цвітиці Кам'янець-Подільського району. Там двоє громадян, будучи на лодці, перевернулися. Рятувальники 4-го водолазно-рятувального відділення надали допомогу, тобто врятували цих двох людей та доправили їх на берег цілими неушкодженими. Ще один випадок рятування був у місті Красилів. На одному із місцевих станків знайшло повідомлення, що то не людина. Підрозділи ДСНС прибули за допомогою надувного човна, врятували людину, яка перебувала на середній стука орієнтовно на відстані 500 метрів з берега. І знову ж таки річка Дністер під час відпочинку на одному матраці чоловік перекинувся. Водолазно-рятувальне відділення номер 4 врятувало цього чоловіка та доправило цілим та неушкодженим на берег. Надзвичайники закликають купатись у спеціально визначених місцях, не вживати алкоголь та не відпускати дітей самих у воду, розповідає Віталій Гриченюк. Також рятувальники області звертаються до усіх, хто полюбляє відпочивати поблизу водойм, насамперед дотримуватися основних правил безпеки під час відпочинку на воді. Тобто потрібно відпочивати в спеціально облаштованих пляжах. Категорично заборонено перебувати у воді в стані алкогольного сп'яніння. Заборонено відпускати самих дітей у воду, тобто їм можна лише уступлювати з дорослими. Заборонено довго перебувати у воді, тобто це не більше 20 хвилин, і цей час повинен поступово збільшитись до тих 20 хвилин. Також, що саме більше хочу звернути увагу, це обов'язкове купання лише у визначених місцях, там, де чергують рятувальники і є всі засоби для порятунку людей. Завтра у Хмельницькому буде призупинено водопостачання. Йдеться про вулиці Львівське шосе і Тернопільська. Води не буде з 10 до 16 години, повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, водопостачання буде тимчасово призупинено у зв'язку з виконанням планових робіт. 1 133 000 гривень витратять на завершення робіт з реконструкції очисних споруд у Летичеві, яке розпочали у 2017 році. Про це каже перший заступник Летичівського селищного голови Олег Ліщинський. За його словами, 1 000 000 гривень – гроші державної субвенції, 133 000 – з місцевого бюджету. На позачерговій сесії буде розглядатися питання про виділення цих коштів на співфінансування, після чого почнуться роботи по реконструкції, по завершенню реконструкції очисних споруд в СМТ Летичів. Зроблені внутрішні облаштування, встановлені обладнання, зовнішні облаштування, інженерні комунікації. Оце такі от роботи проведені. За словами Олега Ліщинського, наразі очисні працюють у обмеженому режимі. Повне завершення реконструкції планують наступного року. Хмельничанин Гаррі Осідлевич повернувся з перемогою з відкритого чемпіонату Німеччини з бойових мистецтв і чемпіонату Європи з суду. Він єдиний, хто представляв на змаганнях Україну. Загалом участь у них взяли 16 країн, представлених 18 спортсменами. Розпочалися змаги з показового виступу Гаррі Осідлевича у вишиванці. Змагання відбулися в місті Падеборн. Гаррі Осідлевич стверджує, що цього разу він єдиний представляв Україну в Німеччині. В цей раз я їздив тільки один, як спортсмен, як організатор. У підсумку Гаррі Осідлевич привіз в Україну 5 кубків. Змагання таким чином, що всі спортсмени, які виступають, і їм видають тільки кубки за перше, друге місце, а за третє місце – медалі. Мої результати – це перше місце в поєдинку «Сімі-контакт», перше місце ката без зброї, перше місце ката зі зброї і на чемпіонаті Європи друге місце. Гаррі Осідлевич планує наступного разу на чемпіонат поїхати вже командою. В нас є договоренність вже з цими організаторами, і я думаю, що наступного року ми зможемо зібрати велику кількість спортсменів для участі вже на чемпіонати світу за версією судо. Андрій Гуманний, Юрій Чорний, новини «Поділлі-центр». Наразі це всі новини. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре.